Вітаю, шановні телеглядачі! Знання політичних термінів допоможе краще розібратися в сучасних політичних та соціально-економічних процесах, які відбуваються в Україні. Розглянемо значення терміну «парламентська фракція». Парламентська фракція – це об'єднання депутатів у межах однопалатного парламенту або однієї з палат двопалатного парламенту, наділені повноваженнями з реалізації парламентських функцій. В більшості країн фракції утворюються за принципом належності депутата до політичної партії, але існує також практика утворення фракцій з представників кількох політичних споріднених партій. В деяких країнах допускається утворення фракцій, до складу яких входять незалежні депутати, які не є членами політичних партій. Парламентські фракції в країнах називаються по-різному. Наприклад, у Федеративній Республіці Німеччині – фракція, Франції та Італії – група, Австрії та Польщі – клуб, Великобританії – партія. Вони виконують важливу роль у прийнятті всіх парламентських рішень. Порядок створення та функціонування фракцій регулюється найчастіше регламентом парламенту. У Верховній Раді України формуються депутатські фракції і депутатські групи. Фракції формуються із числа народних депутатів, обраних за виборчими списками політичних партій. До їх складу можуть входити народні депутати, обрані шляхом самовисування. Народні депутати, які не ввійшли до складу фракції, є позафракційними. Вони можуть об'єднуватися у депутатську групу, кількість осіб у якій не може бути меншою, ніж у найменшій фракції. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».